На Харківщині ремонтують дорогу Мерефа Лозова Павлоград. Її налагодили понад 30 років. Траса була зруйнована вщент. Роботи розпочалися ще навесні. Кошти виділили із державного та обласного бюджетів. І на сьогодні повністю відремонтовано 12 кілометрів, а довжина траси 160. Зараз шляховики кладуть нову посилену основу та асфальтно-бетонні шари. Крім того, відновлюють шляхопроводи та мости. Дороги – це взагалі перше чергове питання, яке люди задають. Ми дійсно залучаємо фінансування із державного бюджету для того, щоб держава допомогла нам працювати і робити дороги. А також місцеві кошти, які в нас є, направляємо на ті місцеві дороги, які зачекалися цих ремонтних робіт. Всього в цьому році заплановано близько 100 доріг місцевих і державного значення, а також велика кількість комунальних доріг, на яких потрібно вже ремонтні роботи проводити.